Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у мене на огляді гра, в яку я свого часу грав майже кожного дня по 3-4 партії, правда, на телефоні. І це одна з найкращих ролендрайтів усіх часів і народів під назвою «Влучний хід» у локалізації видавництва Yellow Box. Це перша коробочка серії, і вона пропонує гравцям закреслювати різні комірки на своєму планшеті відповідно до випалих результатів на кубах. Звучить дуже тривіально, не знаходите? Але повірте, окрім того, що «Влучний хід» — це неймовірна головоломка, до того ж вона залучає усі гравці за столом, адже дії гравці виконують під час кожного ходу із кожного з гравців. Тож давайте подивимось на цю гру трішки ближче. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує ось такий планшет, а також свій маркер. Уся партія триває усього 4, 5 або 6 раундів, залежно від кількості гравців. І під час кожного із раундів кожен гравець повинен один раз стати активним, тобто кинути усі куби, що є у грі. І саме завдяки результатам цих кидків і закресленню різних комірок на своєму планшеті буде необхідно набрати якнайбільше переможних очок. На початку кожного із раундів гравці отримують особливі бонуси, які необхідно також відмітити на своєму планшеті. Навіть під час першого раунду, і це в нас бонус перекиду. А перший гравець обирає 6 різнокольорових кубів і кидає їх. Після цього він повинен обрати один із цих кубів і виставити його в першу вільну комірку свого планшета. Наразі, наприклад, гравець обирає трійку помаранчеву. Після цього гравець повинен прибрати усі куби, які мають значення менше, ніж на обраному кубі до срібної тарілки. Наразі це двійка фіолетова і один синій. Усі куби, які мають таке ж значення, залишаються в ігровій зоні. Далі гравець повинен закреслити одну із комірок у відповідній секції свого планшета, а після цього він виконує другий кидок, після якого він також може обрати один із кубів, наприклад, це буде п'ятірка зелена, трійка відходить ось сюди на срібну тарілку, і після цього гравець також повинен закреслити комірку у відповідній зоні до кольору куба, ну а після він виконує свій третій кидок, використовуючи третій кубик. До речі, якщо після вибору трьох кубів в ігровій зоні ще залишаються куби, вони також переміщуються на срібну тарілку зі збереженням своїх показників. Проте під час кидання кубів може статися ситуація, що гравець не буде використовувати усі свої три куби і відповідно три перекиди. Якщо гравець зараз використає 6 кубів, тоді усі позасталі куби відправляються відразу на срібну тарілку, і у нього вже не буде кубів для того, щоб використати другу і третю дію. До речі, після будь-якого із кидків першого, другого або третього гравцю не подобаються випалі результати, а в нього є бонус перекиду, він може його використати, щоб перекинути усі наявні куби у зоні гравця. І таким чином гравець може перекидувати скільки завгодно разів, поки в нього є ось ці бонуси. Кожен із кольорів кубів можна застосовувати лише у відповідній секції нашого планшета. Окрім білого, він є джокером. І кожна секція має свої правила, як з закреслення комірок, так і нарахування переможних очок. І почнемо ми з фіолетової зони. І тут у нас є умова, що ми повинні вписувати сюди результати на наших фіолетових кубів за зростанням. Тобто наразі, наприклад, ми можемо записати сюди одиницю. Далі, наприклад, це може бути трійка. Далі п'ятірка. І так далі до шістки. Коли гравець вписує будь-яку цифру у комірку, біля якої є позначка бонусу, він відразу її отримує. Наприклад, зараз це перекид, тому гравець може відмітити ось тут отримання цього бонусу. Якщо гравець записує тут шістку, тоді наступною цифрою може бути будь-яка, розпочинаючи новий набір. Наприклад, наразі це може бути навіть одиниця. І тоді, відповідно, можна знову писати будь-які цифри, які будуть більше, ніж попередня. Щодо інших бонусів, які гравець може отримати, ми поговоримо трішки згодом. У помаранчевій зоні гравці можуть записувати будь-які значення своїх обраних помаранчевих кубів, проте не пропускаючи жодної із комірок. Наразі, наприклад, це четвірка, далі це може бути якась п'ятірка, і так далі гравці просто записують кожен із результатів своїх помаранчевих кубів. Також, якщо гравці записують результат у комірку із бонусом, вони так само його отримують. Проте тут є ось такі комірки X2.
І результат, який ви записуєте сюди у цю комірку, наприклад, це буде четвірка, вона подвоїться під час підрахування переможних очок. Щоб записати цифру у комірку зеленої зони, вам необхідно мати результат на кубі, який буде дорівнювати або бути більшим, ніж цифра, яка зазначається на поточній комірці. Гравець, відповідно, не може пропускати жодну із комірок і повинен заповнювати їх зліва направо. Наприклад, зараз четвірка може бути у першій комірці, а якщо гравець, наприклад, викине двійку наступний раз і вибере цей куб, він так само може записати сюди цю цифру. І таким чином гравець заповнює усі ці комірки, а наприкінці гри він зможе отримати тим більше переможних очок, чим більше він закриє цих комірок у зеленій зоні. Комірки у жовтій зоні можна заповнювати лише, коли ваш результат куба співпадає з відповідною коміркою. Наприклад, зараз четвірка жовта дозволяє нам закрити або ось цю комірку. Наприклад, ось таким чином. Після цього, якщо гравець, наприклад, викине двійку, він може закрити ось тут комірку. А якщо буде одиниця, то він закриє ще й ось цю. Як тільки гравець закриває горизонтальний або вертикальний ряд, він відразу отримує відповідний бонус. Якщо це горизонтальний ряд, то це бонус, який зазначається праворуч, а якщо вертикальний, тоді це переможні очки, які він зможе отримати наприкінці гри. Наприклад, якщо гравець закриє ось цей правий стовпець, тоді наприкінці гри він зможе заробити 20 переможних очок. Проте тут є ще один бонус, який дається за ось цю діагональ. Що стосується нашої синьої зони, то тут так само, як і у жовтій, ми повинні закреслювати ці комірки тільки якщо у нас є відповідний результат на кубах. Проте для синьої зони використовується результат, який є сумою для синього та білого кубів. Проте немає різниці, де знаходиться один із цих кубів. Він може бути вже на синій тарілці або у комірці на планшеті гравця або ще у ігровій зоні. І відповідно гравець, маючи результат, закреслює відповідну комірку. І коли йому вдається закрити комірки по горизонталі чи вертикалі, тоді він отримує відповідний бонус, зазначений з боку відповідної лінії. До того ж, як ви розумієте, за один хід активний гравець може закреслити відразу дві комірки, спершу обравши синій куб, а потім, наприклад, білий. Наприкінці гри, чим більше комірок буде закреслено у цій зоні, тим більше переможних очок гравець і отримає. Що стосується нашого білого куба, то він є джокером і дає змогу закреслити комірку у будь-якій зоні. Наприклад, зараз гравець записує його результат в ось цю зелену комірку. Після того, як активний гравець вибере собі усі три кубики і завершить свій хід, усі інші гравці отримують можливість використати один із відкладених кубиків на тарілці і записати його результат до свого планшету. Тож кожен інший гравець може обрати будь-який один із цих кубів і записати його результат у відповідну секцію свого планшета. Проте він не забирає цей кубик собі, а просто записує його результат. Наприклад, зараз це п'ятірка жовта, закреслюючи ось цю комірку у відповідній зоні. І таким чином один і той самий кубик може вибрати будь-яка кількість гравців за столом. До речі, якщо так сталося, що неактивний гравець не може використати жодного із кубів з тарілки, тоді він може записати один із результатів з кубів, що були обрані активним гравцем. Проте зараз давайте подивимось на усі позосталі бонуси, які гравець може отримати на своєму планшеті. Ось цей бонус плюс один дає змогу гравцю також використати ще один додатковий кубик, проте це можна зробити тільки наприкінці усього раунду. Тож, наприклад, наприкінці раунду, маючи ось таку комбінацію, гравець може закреслити ось цю комірку, щоб ще раз активувати будь-який один із кубів, що є у грі, за відповідним результатом. Наприклад, зараз гравець обирає п'ятірку білу і комбінує її із синім кубом, щоб закреслити шістку у відповідній зоні. І таким самим чином активувати цей бонус може будь-який гравець за столом, навіть неактивний. Проте тут є одна умова. Якщо за один хід ви хочете активувати відразу декілька однакових бонусів, плюс один, тоді кожного разу ви повинні обирати різні куби. Наприклад, зараз я обирав для першої дії білий кубик, тому для другої я можу обрати п'ятірку помаранчеву і записати її результат в ось цю комірку. Що стосується інших бонусів, то тут гравець може отримати можливість записати будь-який результат у відповідну зону. Це позначається ось таким хрестиком на відповідному кольоровому тлі. Наприклад, зараз це хрестик на зеленому фоні за закриття ось цього рядка, і гравець може вписати сюди будь-яку цифру. Наприклад, це буде шістка, яка більша, ніж четвірка. І відразу гравець отримує собі бонус плюс один, який він позначає в ось цій комірці. Що стосується конкретної цифри, яка зазначається на відповідному тлі, тоді гравець повинен вписати саме відповідну цифру у наступну комірку. Наприклад, це четвірка помаранчева.
Що стосується ось таких червоних лисиць, то вони зможуть вам принести переможні очки наприкінці гри. Таким чином гравці виконують ходи по черзі, не забуваючи отримувати додаткові бонуси на початку нового раунду і наприкінці відповідного раунду до кількості гравців. Партія завершується і гравці переходять до фінального підрахунку очок. В цілому ми рахуємо очки по кожній із зон за відповідними правилами. Наприклад, у жовтій у нас закрита ось ці два стовпця, тому ми отримуємо 34 очки. Тут у нас закрито 6 комірок, тому це 16 переможних очок. Тут остання комірка закрита, це 15 переможних очок. У помаранчевій зоні ми сумуємо усі цифри, однак враховуємо ще Х2, які є на ось цих двох комірках, тому четвірка і п'ятірка дублюються. А фіолетова зона, просто сумуємо усі результати і записуємо їх у відповідні комірки. Проте наприкінці гри ми також отримуємо додаткові переможні очки за наших лисиць. І ця цифра помножується на найменший результат за нашими зонами. І наразі це зелена зона і 15 переможних очок. Тому в нас тут 45 переможних очок за лисиць. Ну і відповідно, той із гравців, хто набере найбільшу кількість очок і стає переможцем. Як на мене, влучний хід – це просто неймовірна гра на комбінаторику. Так, звісно, що тут все залежить саме від вдачі, адже кожна цифра, яка стає вам доступною, приходить саме від кітка кубів. Але куди і як? Та що саме краще застосовувати кожного ходу – це є головне питання, яке стає перед кожним гравцем. Адже головним є тут саме ось ці бонуси, які ви отримуєте за закриття комірок. Особливо можливість закриття комірок в іншому кольорі, адже це може спричиняти величезні комбо-вомбо навіть після використання всього одного кубика. Тим паче, що й вибір стратегії, через який колір діяти, також сильно впливає на ваш результат. Влучний хід – це та гра, яка змушує завжди підлаштовуватися під ситуацію, жертвувати чимось і надіятися на успіх. А головне у цій грі – це таймінг. Коли і які бонуси краще за все використовувати, щоб отримувати максимальний профіт. Так, звісно, що через таку велику кількість роздумів у грі з'являється небажаний даунтайм. Але він доволі прийнятний, як для такої гри. І на цьому в мене все про гру «Влучний хід». Реально крутий Roll'n'Ride. Якщо ви його ще не пробували, дійсно він вартує того. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!